Рано в лісі, грибний сезон продовжується, опенюшки ростуть, є багато вже молоденьких, і такі вже є. І тут вони в траві. Виростали. Просто треба шукати. Їх не видно. Ось пенюшки такі ростуть. Є ще по пінках, також дрібненькі, а тут же є. Вчора позбирали багато, сюди не ходять, як ті місця, де хто б ще ніколи не був. Ще вон ростуть. Зараз то позбираю, не буду показувати. Нема куди той телефон причепити. Він мішає. Всім дякую.